Шановні брати і сестри, ми продовжуємо допомагати Збройним силам України. І під Новий рік ми придбали 100 генераторів по 3 кВт, а також виготовили 500 спальних мішків, які не пропускають влагу, які дуже теплі, дуже гарні. І все це вже на днях піде в Збройні сили України. Найперше воно піде туди, де є наші 10 капеланів. Капеланів, які працюють в Збройних силах, і ми через них це все передамо. Я дуже дякую нашим партнерам в Сполучених Штатах Америки, а також головному нашому партнеру Алексу Бестрики, пастору із Флориди. Хай Бог тебе, брате, благословить. Дякую тобі за те, що ти теж завжди маєш в серці Україну. Гадаю, ці речі, вони будуть наближати перемогу. Нехай вас Бог благословить. Амінь.